Скажи, будь ласка, дуже сумуєш за футболом, за футбольним м'ячем? Ну, звісно, цього не вистачає. Як соблюдаєш карантин? Індивідуальними тренуваннями і припровадженням вдома. Постійно миєш руки, постійно з маскою? Ну, коли на вулиці, да, стараюсь. Ну, зараз стараюсь себе тримати в тонусі в плані питання, тому мій челлендж – це заказувати їду, яку мені привозять в 9 утра на цілий день. Часто заглядаєш в холодильник? Часто, але він майже пустий. Набрав зайву вагу? Ну, там в початку було, а зараз вже я якби вийшов на свій ігровий вес. Ти з кимось хлопцем спілкуєшся зараз в особистому житті, бачишся? Ну, ми бачимося на базі, коли по часу, да? А так в житті я стараюся сидіти вдома. А як зараз проходять ці індивідуальні тренування у «Динамо Київ»? Ну, у всех по-разному, как бы есть программа, которую используют. Ты приезжаешь, тебе дают GPS, и ты ее выполняешь, потом тренера анализируют, вот, и высылают тебе уже анализ за неделю. Ну, я считаю, что после паузы все-таки нужны сборы, потому что никакие индивидуальные тренировки тебе не заменят тренировок на поле с мячом в группах и игр. Тут точно так же.